З 11 на 12 травня розпочався масштабний контрнаступ Збройних сил України. Ну, принаймні, у зет-пабліках так точно. Як поросята перед новорічним столом, усі зетнуті соцмережі почали вижати, що ВСУ вже наступають. Але то писали російські воєнкори, прикріпляючи фото мапи із просуванням українських оборонців. Не такими панікерами виявилися Соловйов, Скабєєва і Канашенков. От, власне, відомство, яке представляє останній персонаж Міноборони Росії, офіційно викатило повідомлення, що... Информация, распространенная телеграм-каналами о бегстве отдельных подразделений ВС РФ из Артемовска, не соответствует действительности. Але, як ви вже встигли самі побачити, пост оперативного міністерства рашизму вирішило делітнути. І це, напевно, один з небагатьох випадків, коли слова пойла були близькими до істини. Нет на востоке України ніяких російських підрозділень. І хто б міг подумати, що не лише проблеми у терористів будуть на території України, але і болота занепокоїлись у самому рідному Путіну Петербурзі. В Петербурзі створили загін по боротьбі з дронами, снайпери на дахах і патрулі. У поліції окупантів повідомляють, що у групи входять мобільні патрулі, які затримуватимуть операторів дронів, стрільців із снайперськими гвинтівками і карабінами, а також технічні групи, що придушуватимуть дрони спецобладнанням. Ну що ж, ми вже бачили, як подібні судді дреди вирішували проблеми із безпілотниками над Кремлем. Бажаємо такого ж плідного результату. Одинадцятого травня Бен Уоллес, британський міністр оборони, оголосив про постачання того, що вимагав офіційний Київ ледь не протягом усього повномасштабного вторгнення. Росіяни цього боялися, а наші заокеанські друзі називали червоними лініями, які начебто не варто порушувати. Ракета Атакамс. Атакамс. Атакамси, ну тобто ракети до Хаймарсів на 300 кілометрів. Ні, не Атакамси. Уоллес оголосив про постачання Storm Shadow, далекобійної франко-британської крилатої ракети, і настільки далекобійної, що палати як нафтобаза у Криму після влучання безпілотників почало спочатку у телеграм-каналі Соловйова. Они все дадут, лишь бы нас уничтожить. И еще будут обсуждать передачу ядерного оружия укронацистам. А мы, может быть, уже пора отвечать и предельно жестко. Начать можно с подводной инфраструктуры. Око за око. Підводна інфраструктура? Невже збираються вдарити по євротунелю під Ла-Маншем? Ну, для таких складних спецоперацій, безумовно, доведеться викликати дух бога війни, який, щоправда, частіше відео записує на трупних пейзажах, ніж, власне, воює. Якщо нам потрібно дійти до Ла-Манша, то тоді у мене є свій ідеальний план. У чому полягає ідеальний план Пригожина, таємниця не менша, ніж точна кількість двійників у Путіна. Але для реалізації цього божевільного плану спершу ж необхідно втамувати снарядний голод. Шайгу! Герасимов! Где боєприпаси? І где боєприпаси, знає насправді не фанерний генерал і навіть не Герасимов, а ті з підвалів Луб'янки, яким вдалося перехопити снаряди, на яких тримається бойовий дух ПВК Вагнера. ФСБ перехватило почти 500 кілограм кокаїна на путі в Польщу. 400 кілограм кокаїн – це колосальні гроші. Де боєприпаси? Тому з амбітним походом на Ла-Манш доведеться зачекати і боротися за 200 метрів у Бахмуті. Але давайте повернемося до оголошеного постачання від британців. На баланс України штормшедови начебто надійдуть у червні місяці. Запобігти цьому росіяни не у силі. Тому, крім ударів по підводній інфраструктурі, яка підрізала туманний Альбіон від континентальної Європи, обіцяють якісь загадкові адекватні відповіді. Россия крайне негативно относится к поставкам Британии и Киеву крылатых ракет большой дальности Storm Shadow. Потребуется адекватный ответ, заявил Песков. Мы говорили, что продолжается и будет продолжаться дальнейшее накачивание вооружений Украины со стороны стран коллективного Запада. Это плохо. Як виглядатиме адекватний ответ, здогадатися нескладно. Усі ж пригадують, як хаймерси з леопардами щолкала. Ну, конечно, пощелкаю, 100%. А патріоти виявляються настільки застарілими зенітно-ракетними комплексами, що насмішили не один кінжал в повітряному просторі над Києвом. Ранее Владимир Путин заявлял, что кинжалы не имеют аналогов и перехватить их невозможно. Реакція офіційного Кремля на чергове поповнення балансу ЗСУ усе більше нагадує одну із сцен із культового фільму «12 друзів Оушена». Щоправда, нічний лист героя Венсана Касселя ухилявся від ультрасиніх ліній. А
Кремль, намагаючись зберегти обличчя, робить надзусилля, щоб не заспортатися за одну із червоних. На відміну від стриманого та загадкового Піскова, Рудольфович, головний глаташай СВО, пропонує реальні кроки. Приєднатися до Ізраїля, Індії, Пакистану та Північної Кореї. Когорти тих держав, які не ратифікували договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І після виходу влаштувати апокаліпсис. Ну і так, щоб не було ніяких ілюзій, глибоко убіждем, що ядерна війна неизбежна. Глибоко в цьому убіждем. Вважаю, що нам треба вийти із договору о мораторії на іспитання ядерного оружия до всіх середах і поставити ультиматум. И если они не хотят услышать, значит, не будет больше. Ни Лондона, ни Берлина, ни Парижа, ни Вашингтона. Дистрикт Колумбия. Ну, перед тим, як стерти із лиця землі дискрит Колумбія, доведеться ж провести попередні випробування. Ну, союзне государство – непогане поле для експериментів. Це й пояснює перединфарктний стан картопляного дуча на параді. Ще перед офіційним підтвердженням про постачання далекобійних ракет один із західних чиновників пояснив виданню CNN. Велика Британія начебто отримала запевнення від українського уряду, що ці снаряди використають лише у межах суверенної території України, а не для ударів по території Росії. Але про Білорусь ніхто і абзацом не заїкався. І якщо б за 6 часов... Радіо Сумдії Storm Shadow люб'язно поділився Пол Масаро у власному твіттері. І тепер зрозуміло, чому Залужний відмовився конектитися по Зуму на конференції НАТО. Ну, скільки нових цілей відкривається. А проблема ж вибору – одна з найбільших у 21 столітті. Севастополь чи Керченський міст? Що перше? Вирішення цієї дилеми залишимо на відкуп Генштабу Збройних сил України. А поки що до технічних характеристик ракет. Ракета має дворівневу бойову частину. Спочатку перший кумулятивний заряд пробиває броню, бетон або землю, а потім основний заряд проникає всередину цілі, щоб завдати максимального ураження. Тобто наступного разу, коли Путін влаштує чергове поминальне турне по окупованих територіях, один із бункерів – цілком прийнятна ціль для удару. Біжить, прям... І здох. На федеральній платформі у Попової спробували спростити завдання для українців і самі нанесли на російську мапу законні цілі. Там мінімальна цифра 550, а з подвіску все вірно. І в зоні досягаємості цього ізделя знаходяться і Новоросійськ, і Сочі, і Ростов-на-Дону, і Краснодар. Наступальна операція України почнеться з масированого вогневого удару, от іменно високоточним оружием, на всю можливу глибину по всім можливим нашим об'єктам. Вмієте ви вселити, так сказати, оптимізм? І надіжду. Враження взагалі, що самі випрошують ударів по російській території британськими снарядами. Ну, тоді легше виправдати постійні зміни цілей спецоперації. Радувалися тому, що ми беремо регіони, а тепер ми радуємося тому, що ми взяли 200 метрів. Або там розстраювалися, коли уходили з регіонів, тепер розстраюємося, коли ушли із 200 метрів. Друзі мої, ми не воюємо ні з якою Україною. Ні, України вже год з лишнім як. Ми воюємо зі всім НАТО і немножко більше, з 50 странами і немножко більше. А щоб протистояти цим 50 країнам НАТО і німножко більше, Росія піде на додаткові мобілізаційні заходи свіжо погано навченого м'яса. У цьому переконаний голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Війна в Україні дедалі більше буде битвою між великою кількістю погано навчених російських військ із застарілим обладнанням і меншими українськими силами з кращою західною зброєю та підготовкою. Щодо погано навчених військ, в слідственному комітеті вже віднайшли винних, які дискредитують вторую армію міра. Росіяни, змінивши пол, підривають обороноспособність країни, уверен Бастрыкин. Логіка у відомства Бастрыкина, яке до цього займалося розслідуванням вбивства Пушкіна і зниклими безвісті туристів на перевалі Дятлова у 59-му році, наступна. Змінюючи стать, росіяни таким чином уникають мобілізації. Предатель родини. А кількість предателів родини минулоріч зросла практично удвічі. Якщо у 2021-му отримали нові паспорти, змінивши стать 500 росіян, то вже у 2022-му зафіксовано 936 випадків. Тепер з ініціативи Бастрыкина пропонують заборонити росіянам змінювати стать, якщо не було проведено хірургічної операції. Пойду в колготках на передову, якщо це спасе ситуацію. Знаєте, мене і нічим не спугаєш. Невідомо, чи скрипи від цього остаточно не затріщать, але провести спецоперацію і зміни статі вартувало б з голови, а не з хвоста. І змінити цю стать на більш нейтральну. На воно, яке і у вогні не горить, і у воді не тоне, і ковід його чомусь не бере.
Днями головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель видав сенсаційну заяву. Поки у західній пресі продовжують обговорювати успіх майбутніх контрнаступальних дій України, португалець знайшов рецепт, як миттю завершити війну. Я знаю, як закінчити війну негайно. Припиняємо надавати військову допомогу Україні, і Україна здасться за кілька днів. Все, війна закінчена. Але чим вона закінчиться у такому разі? Україна перетвориться на маріонеткову країну, як Білорусь. Чи ми хочемо закінчити війну? Від офіційного Мінська жодного обурення не пролунало. Логічно, зважаючи на те, що 3% на 9 травня не те, що не зміг видавити ЄСЕО буде слова, але й досидів найкоротше за останні 20 років парад. Зате відкликнулися союзники по біді та зубожінню із глобального півдня. Президент Венесуели заявив, що Борель підливає масло в огонь в конфлікті на Україні. Колишньому водію автобуса, який долою випадку опинився у президентському кріслі Боліваріанської республіки, тривожно. І не через контрнаступ. Очень тревожно, что представитель европейской демократии говорит как сторонник войны, а не открывает двери для дипломатии мира. Мадуро упевнений, такими заявами Бораль може спровокувати ядерну війну, а потрібно навпаки сприяти миру і врегулюванню конфлікту. Для довідки до цього венесуелець пропонував перемістити один із двох полюсів світу до Каракаса, утворити політичний блок країн Латинської Америки з РФ та КНР. Начебто цей союз міг би розділяти спільні цілі, про які, цитую, заявляв старший брат Сі Цзіньпінь і, цитую, наш старший брат-президент Владимир Путін. Ми завжди себе почуваємо дуже комфортно в Москві. І завжди раді бути тут. Непогана ідея, в принципі, зважаючи на чутки, що російська еліта шукає притулку після поразки в СВО саме у Венесуелі, як нацисти свого часу в Аргентині. Залишилося до всіх двополярних із біполярними розладами підселити Трампа і Генрі Кісінджера. Влаштувати зоопарк віджитих неадекватних політиків і проводити екскурсії. Летом прошлого года, через несколько месяцев после начала российского вторжения, Киссинджер призвал Киев пойти на уступки Кремлю и начать процесс мирных переговоров. Этот старый хрен Киссинджер уже лет 30 на кремлевском содержании. После украинского контрнаступления на востоке страны Киссинджер изменил свое мнение и высказался в поддержку вступления Украины в НАТО. Це були гаврище Києвісті. І не забувайте донейтити на Збройні сили України.